дешевше та краще за ці трактори ви нічого не знайдете від слова взагалі. Давайте я вам тако перерахую всі характеристики, все, що знаю, а ви напишете в коментарях, чи правий я, чи навішую лапшу. Домовились? Перше. Комплектація, кондиціонер, компресор, ресівер, дві гідропари чи три, примусова нав'язка, єврокабіна, реверс. Тут є все, що треба в сучасному тракторі. Друге, сервіс, обслуговування, запчасті є завжди. Сервіс приїжджає до клієнта в разі чого. Документи йдуть відразу з трактором. Ходова частина, мотори дуже якісні. Мотори йдуть як в Донфенгу, 4L, 22 ВТ, всі нові партії, так само по всіх інших комплектуючих. То техніка не дешевий Китай. Ціна нижче ринку, дешевше, чим скаути любі кентаври і все проче, що зараз є. Аріони, що є на ринку. Знижка для наших захисників, для військовослужбовців реальна. Без справок, без нічого. Від штуки баксів і 500-300 на тракторах, які йдуть менше кінських сил, там, без кабіни і так далі. Штука баксів – то реальна знижка, яку ми робили вже клієнтам, які воїни Збройних сил України. Трактор приїжджає, наголошую, відразу з документами. Кабіни дуже сучасні, по техніці, по залізу все дуже класно. 354, 454, 50-ка, 50-ка з ходовою від 90-сильного, 90-ка і вище модельний ряд ката. Дуже класні трактори. А тепер мені напишіть в коментарях, як ви рахуєте, то переваги дійсно, чи я вам тут навішую лапшу. Напишіть мені, будь ласка, тільки чесно. А хто роздивляється цей варіант, номер телефону є внизу. Наберіть, запитайте.